Про роботу нового парламенту сьогодні чернівчанам розповів народний депутат Іван Рибак. Перші два тижні не справили позитивного враження, каже народний обранець. За його словами, новий парламент працює за старими правилами, що не принесе в подальшому ніякої користі. Також депутат додав, працюватиме новообраний парламент недовго, бо коли виконує свою функцію, треба буде обирати новий. Я думаю, що ці парламентські вибори потрібні, нові. Вони потрібні після того, коли цей парламент виконає свою технічну функцію. А технічна функція сьогодні цього парламенту, восьмого скликання, вимагає одного – прийняти пакет, реформістський, так би мовити, пакет, і тоді можемо всі просто розходитись. Рушійною силою цього пакету є реформа місцевого самоврядування, яка передбачає довгоочікувані реальні зміни, розповідає депутат. Однак провести ці зміни на місцевому рівні досить складно, зважаючи на положення закону України про державний бюджет на 2015 рік. Хочу сказати, що даний проект закону України про державний бюджет на 2015 рік має низку серйозних таких вад. Перше, це 65 мільярдів сьогодні дефіциту бюджету. Більшість з них лягає на плечі органів місцевого самоврядування. За словами депутата, зважаючи на такий дефіцит коштів, місцеве самоврядування, яке першочергово потребує змін, в наступному році не отримає належного фінансування. Про перекриття тарифів на комунальні послуги чи покриття витрат на пільгові перевезення у Києві не говорять. Тому в 2015 році цими проблемними питаннями доведеться займатися місцевим громадам. Іван Бочолинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.